Комітет із правоохоронної діяльності не має заперечень щодо відставки Арсена Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Тож тепер слово за депутатами. І як прогнозують в українському політикумі, голоси за відставку Авакова з посади знайдуться. Бо, кажуть, за понад 7 років роботи на посаді міністра МВС до Авакова назбиралося чимало питань. Реформи – це перш за все про людей, про зміну людей, про зміну внутрішньої культури організації. І ми стверджували, і я стверджую, що цього, на жаль, не відбулося в Міністерстві внутрішніх справ. Так, була реформа патрульної поліції, вона була красива, красиві хлопці і дівчата в новій формі, на нових машинах, але всередині системи фактично лишилося все те саме. Та за усі роки роботи на посаді головного міліціонера країни Авакова неодноразово критикували у політичних та експертних колах і постійно погрожували звільненням. Ось тільки до ухвалення рішення справа так і не дійшла. Більше того, Авакову вдалося стати рекордсменом з-поміж усіх міністрів внутрішніх справ за тривалістю перебування на посаді. І, по суті, він залишився єдиним з умовних політичних важковаговиків, які прийшли до влади у 2014 році. Що ж, власне, стало причиною відставки саме зараз, Аваков не повідомив. У профільному комітеті кажуть, що Арсена Авакова запрошували на засідання, щоб дізнатися причину його відставки, але він не прийшов. Тим часом депутати монобільшості припускають, що Аваков написав заяву про звільнення на прохання президента, який давно висловлював незадоволення роботою силовиків. І вже нині визначився претендент на вакантну посаду. Це Денис Монастирський, голова Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. У минулому скликанні парламенту був помічником Антона Геращенко, радника голови МВС та найближчого соратника Авакова. Монастирський офіційно підтвердив, що претендує на посаду міністра МВС. Денис Монастирський був в списку партійному, він 2 роки вже очолює правоохоронний комітет, дуже компетентний, дуже порядний. Зараз у нас є такий кандидат і прийшов час, щоб цей кандидат очолив міністерство. Денис Монастирський може розпочати роботу в міністерстві вже в п'ятницю, 16 липня. До цього у четвер парламент за планом має проголосувати відставку Авакова. Після цього слуги офіційно запропонують прем'єру кандидатуру Монастирського на посаду міністра внутрішніх справ. Далі подання прем'єра і голосування в залі Верховної Ради.